базиліцы метрапалітальнай ва Львове. Арцыбіскуп метрапаліта Мечыслав Мокшыцкі высвенціў на капланов двух дыяконаў студэнтаў Львовскіго семінарію. Свінцэння прэзбітэрата отчымалі Віктор Костів з Долыны і Антон Василышин з Драгановкі. В урочистості традиційні взяли удзел пробошчові парафії, духовні з ружных деканатов архідіецезі Львовській, родзіни нових ксенджаў раз лічні гості. Арцибіскуп Мечислав Мокшицький в своєму казанню визвав Антона і Віктора, аби були правдивими капуанами Ісуса Христуса, вибраними спосеред людей і для людей поволаними. Митрополіт Львовський зложив щегульне подзінкування кревним нових ксінжі, а всіх обецних визвав до модлітви о нове поволання капуанське з архідіецезі Львовській. Już jutro, 21 maja, nowi księża odprawią w swoich rodzinnych parafiach pierwszą dzienczynną mszę świętą. Anton Wasylyszyn. Ostia. Wiktor Kostiw. Ostia. Preoswieszennej Władyko, Święta Maty Cerkwa prosyt Tebe wyswiatyty tych naszych bratiw, dla służenia prezbiterskiego stanu. Czy chcecie wy, jak sumlinni współpracowniki episkiego stanu, w pastylskiej turboty pro gospodniu pastwu, wedeni Świętym Duchom, niewpinno wykonywać świeszczenskie służenia u stopni prezbitera? Чи присягаєш мені та моїм наступникам пошану та послух? Присягаю. Нехай сам Господь довершить це благе діло, яке Він почав у тобі. Чи присягуєш мені та моїм наступникам пошану та послух? Присягаю. Нехай сам Бог довершить це благе діло, яке Він почав у тобі. Господь з вами, угору серця, под яку складаємо Господу Богу нашому. Беріть і їжте з Його всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Ten szczególny i wyjątkowy dzień w naszym życiu. Dziękujemy Ci za uprowadzenie nas do Twojego świętego kapłaństwa, abyśmy mogli iść do ludzi z Twoimi darami. Dziękujemy za dar życia i za dar powołania. Błagamy Cię, Panie, abyśmy byli nieustannie zanurzeni w Twoim miłosierdziu.